Параграф 21. Кривська унія, 1385 рік та українські території, опір руських князів політиці, централізації та його наслідки. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, яким чином більшість українських земель потрапила до складу Великого князівства Литовського та інших держав, яку політику здійснювали литовські князі і Польща щодо українських земель. Як були ліквідовані удільні князівства на українських землях і був придушений опір місцевих князів. Що таке унія? Унія Об'єднання Союз. Тут об'єднання на певних умовах двох держав під зверхністю одного монарха. Кревська унія. Ліквідація удільних князівств на українських землях після смерті. Ольгарда постало питання збереження цілісності Великого Князівства Литовського. Ядро своїх володінь Ольгард заповів своєму старшому синові від другої дружини Ягайло. Розуміючи непевність свого становища, Ягайло вирішив скористатися підтримкою Польщі, яка, у свою чергу, потребувала допомоги Литви в боротьбі з Тевтонським орденом. Зрештою, в 1385 році між двома державами було укладено Кревську унію, згідно з якою Литва мала перейти в католицтво і назавжди приєднати до Польщі свої литовські та руські землі. Отже, об'єднавшись із Польщею, Велике Князівство Литовське втрачало свою незалежність. У 1386 році Великий князь Ягайло хрестився за католицьким обрядом під ім'ям Владислав, одружився з польською королевою Єдвігою та став королем Польщі, а одночасно і великим князем Литовським. Ставши королем, Ягайло активно взявся за реалізацію умов унії. Почалося хрещення литовців за католицьким обрядом, а литовці-католики отримали такі самі привілеї, як і польська верхівка. Удільні князі були приведені до присяги новому королю, їхня васальна залежність від Ягайла проявлялася у сплаті щорічної данини та необхідності надавати військову допомогу в походах. У всіх інших питаннях вони мали повну свободу. Та київські і подільські князі навіть карбували власну монету. Проте Кревською унією була невдоволена значна частина литовських князів, на чолі яких став Вітовт. Вони виступили за збереження самостійності Литви. Їхня збройна боротьба змусила Ягайла в 1392 році підписати островську угоду, за якою Вітовт. Визнавався намісником Литви. Він фактично став литовським князем, але без титула Великий. У 1398 році Краївська унія фактично була скасована. Однак київський князь Володимир, новгородсьверський князь Дмитро Корибут і подільський князь Федір Коріятович відмовилися визнати владу Вітовта. Спалахнула збройна боротьба, під час якої Вітов розпочав ліквідацію удільних князівств. До кінця 90-х років 14-го століття всі найбільші удільні князівства були ліквідовані, а князів замінено на намісників Вітовта. Владу Вітовта підтримувала українська знать, що виступала проти поширення католицтва та бачила в ньому того правителя, який може протистояти за зіханням московської держави і нападам монголів. Подальшому зміцненню влади Вітовта завадила поразка від монгольських ханів Тимура Кутлука та Едигея в битві на річці Ворскла в 1399 році. Вітов був змушений шукати порозуміння з Ягайлом. 18 січня 1401 року в місті Вільно було укладено унію, згідно з якою Велике Князівство Литовське визнавало васальну залежність від Польщі. Але Вітов ставав довічним правителем Литви з титулом Великого князя. Оклавши унію, Вітовд почав активно зміцнювати своє князівство. А він досяг успіху у війні з московською державою, приєднавши до себе частину її володінь. У Новгороді Вітовт привів до влади своїх прихильників, а Рязанське і Тверське князівства визнали васальну залежність від нього. Упорядкувавши східні кордони, Вітовт разом із Польщею взяв участь у боротьбі з Тевтонським орденом. Яка завершилася переможною для нього Грюнвальдською битвою 1410 року. Після перемоги над Тевтонським орденом, що став васалом Польщі, знову з'явилися надії на незалежність Великого князівства Литовського. Новий розподіл сил був закріплений Городельською унією 1413 року. Вона визнавала незалежність Литви і після смерті Вітовта. Але під зверхністю польського короля також унія підтверджувала привілейоване становище католиків, тільки вони могли обіймати вищі посади в державі. Ці положення викликали обурення православної знаті, що згодом спричинило внутрішній конфлікт у Литві. Щоб закріпити свої здобутки та зміцнити незалежність Літви, Вітовт у 1429 році скликав у Луцьку з'їзд європейських монархів. На ньому більшість підтримала надання Великому князю титулу короля. Проте, 27 жовтня 1430 року Вітовт несподівано помер, так і не ставши королем. Деякі історики припускають, що його було отруєно. Велике Князівство Руське, битва під Вількомером та її наслідки. Після смерті Вітовта, білоруська, українська та частина Литовської знаті безгоди польського короля обрали князем Великого Князівства Литовського Свидрихайла Ольгердовича. Ці дії поставили під загрозу подальше існування унії. Польща одразу розпочала війну. Її військо вдерлося на Волинь і Поділля, але запекли опір населення, а також союз, укладений Свидригайлом і Стефтонським орденом і гуситами, завадили полякам оволодіти цими землями. Проте утриматися при владі Свидригайло не зміг. Литовська католицька знача боялася втратити свої привілеї, чинила заколот і посадила на великокнязівський престол брата Вітовта, Сігізмунда Кейстутовича. Сведригайло ледь урятувався втечею. Сигізмунд одразу відновив Віленську унію 1401 року, але поширити владу на Всевелике князівство Литовське не зміг. Берестейщина, Підляща, Полоцька, Вітепська, Смоленська землі, Сіверщина, Київщина, Волинь і Східне Поділля визнали своїм володарем Свидригайла і об'єдналися у Велике Князівство Руське. Свидригайло розпочав успішний наступ проти Сигізмунда. Занепокоєні таким розвитком подій, Сигізмунд і Ягайло внесли деякі зміни до угоди про унію. У 1432 і 1434 роках були видані акти, які зрівнювали в правах католицької православну знать. Однак православним все одно заборонялося обіймати найвищі посади в державі. Ці поступки дещо зменшили кількість прихильників свидригайла, який без того втрачав підтримку своєю непослідовністю та жорстокістю. Вирішальною в боротьбі за великокнязівський престол стала битва, що відбулася 1 вересня 1435 року на річці Швенктої неподалік міста Вількомер. Зараз місто Укмерге в Литві. У цій битві Свідригала та його прихильники зазнали поразки, і ідея створення незалежного Великого князівства Руського так і не була втілена в життя. До кінця 1438 року Сегізмунто володів усією територією Великого князівства Литовського. Сейгізмунд здобув перемогу завдяки Польщі, але його обтяжувала її зверхність, і він розпочав політику, спрямовану на зміцнення незалежності Литви. У своїй діяльності Сигізмунд спирався на дрібних землевласників, рицарів, а не одільних князів, владу яких він обмежував. Це викликало невдоволення серед українських і білоруських князів. Вони організували змову та вбили Сигізмунда. Новим великим князем Литовська знать обрала молодшого сина Ягайла Казимира. Проте реальна влада зосередилася в руках литовської знаті на чолі з Яном Гоштольдом. У відповідь на ці події на українських землях спалахнуло повстання, яке вдалося приборкати завдяки поступкам православній знаті. Проголошення великим князем Казимира, а не правлячого польського короля Владислава III, означало фактичний розрив польсько-литовської унії. Хоча в 1447 році Казимир став польським королем після загибелі Владислава III у битві з турками під Варною, Велике Князівство Литовське зберегло свою незалежність, крім того, прийняти того самого року Віленський привілей надав додаткові права католицькі і православні знаті. Зокрема, як і англійська велика хартія, вольності 1215 року він гарантував. Недоторканість особи без вироку суду. Київське і Волинське удільні князівства. Щоб запобігти новим виступам українських удільних князів, після проголошення Казимира Великим Князем були відновлені Київське і Волинське удільні князівства. Волинське князівство віддали свідригайлові, який правив ним до кінця життя. Помер у 1452 році, після чого воно було ліквідоване. У Київському удільному князівстві була відновлена династія Ольгердовичів. Князем став син Володимира Ольгердовича Олександр Олелько Володимирович. У період князювання Олелько та його сина Семена відбулася спроба відновлення могутності Руських удільних князівств. У 1458 році Семен Олелькович домігся створення окремої київської православної митрополії. Ця подія остаточно розділила українську і московську православні церкви. Зростання могутності князівства та його майже самостійне існування занепокоїло великого князя Литовського. Після смерті Семена Олельковича в 1471 році Казимир скасував Київське князівство. Брат Семена Михайло Олелькович не був допущений до Києва, а його намісником призначили сина литовського магната Яна Гашторда Мартина. Йому довелося силою утверджувати свою владу в Києві, жителі якого не бажали бачити його намісником. Таким чином, на початку 70-х років 15-го століття на українських землях було остаточно ліквідовано удільний устрій і поширене управління намісників, антилитовські виступи руської православної знаті наприкінці 15-го на початку 16-го століття. Після ліквідації Волинського і Київського удільних князівств литовська знать зміцніла настільки, що могла вже не зважати на інтереси руської православної знаті. Однак це не влаштовувало провідників руської православної знаті, які намагалися відновити свій колишній вплив і становище. Одним із проявів цього стала змова 1481 року, коли молодші нащадки Олельковичів, що були позбавлені своїх уділів, намагалися відділити свої колишні володіння від Великого Князівства Литовського та приєднати їх до московської держави. Проте змову було викрито, а її учасників втрачено. Так руська православна знать була остаточно усунута від влади. Після смерті великого князя Литовського і короля польського Казимира IV Ягелончика в 1492 році спадкоємцем став його син Олександр, який продовжив політику свого батька, надаючи привілеї католикам. натомість литовська католицька знать убачала в польській знаті своїх конкурентів і противилася унії. Напруженими відносинами між Литвою і Польщею одразу скористалася московська держава, яка, уклавши союз із Кримським ханством, почала наступ на Литву. Московська держава остаточно підкорила Твер і Новгород, що тяжіли до Литви, а захопила майже всю Чернігівщину. Верховські князі, нащадки Рюриковичів, перейшли на службу до московського князя. У цей самий час українські землі потерпали від набігів кримських татар. Щоб стримувати тиск Москви, Литві доводилося йти на поступки Польщі. Тим часом, у 1508 році відбувся останній виступ руської православної знаті під проводом князя Михайла Глинського. Повстання охопило турівську і київську землі. Однак інші князі не підтримали його, і Глинський утік до Москви. Вирішальну роль у придушенні виступу відіграв князь Костянтин Острозький. Руська знать була остаточно приборкана, але ціною значного послаблення Литви. У молоді роки Михайло Глинський, прийнявши католицтво, виїхав за кордон, де навчався при дворах європейських монархів імператора священної римської імперії Тюрфюрста Саксонії тощо. Він здобув добру освіту, досконало опанував військове мистецтво. А після повернення на батьківщину став найвпливовішою особою при дворі великого князя Литовського Олександра. Брати Михайла Глинського, Іван і Василь стали воєводами відповідно київським і Берестейським. Зі зростанням впливу князя збільшувалися його земельні володіння. Однак, після смерті Олександра за нового великого князя Сигізмунда він потрапив у немилість і втратив усі свої посади. Його землі стали об'єктом зазіхання інших князів. Розуміючи хиткість свого становища, Михайло Глинський наважився на повстання. Запам'ятайте дати 1385 рік Кревська унія. 90-ті роки чотирнадцято століття ліквідація удільних князівств на українських землях. 1401 рік Віленська унія, 1410 рік Грюнвальдська битва. 1413 рік Городельська унія, 1429 рік з'їзд монархів у Луцьку. 1 вересня 1435 рік битва під Вількомером. 1452 і 1471 роки ліквідація Волинського і Київського удільних князівств. 1458 рік поділ Київської православної митрополії на Київську і Московську, 1481 рік змова князів Олеліковичів. 1508 рік повстання Михайла Глинського.